Первые 80 морских пехотинцев феодосийского батальона переехали из Крыма на материковую часть. На собственных автомобилях колонна военных пересекла блокпост Чангар. Вместе с семьями в сопровождении ГАИ морпехи прибыли в Геничес Херсонской области. Далее отправились в Мелитополь, откуда на самолете, по предварительной информации, собираются вылететь в Киев. На материковой части морских пехотинцев встречали как героев. Люди дійсно натомлені, знервовані, вони були виселені з квартири. По суті, це люди, які шукають притулок. Ми з Надією повернулися на батьківщину, тим самим зберегли свою вірність і відданість українському народу, своїй справі до кінця. І зараз вже на батьківщині ми надіємося, що нам хоч щось більш-менш скажуть, тому що ми ніякої точної інформації не отримували. Зараз іде інформаційна війна, нас пробували залякати, щоб ми залишилися всі тут, але ніхто духом не пав, тому що не на тих нарвалися, та і все. Как и где разместились наши военнослужащие, их семьи, чем они будут заниматься дальше, об этом мы расскажем завтра. Не пропустите материал в подробностях.